Search and destroy. Мої вітання, командири! Ви на каналі DBT. Продовжуємо спостерігати за світовою серією 2025 року. Сьогодні буде дуже гарячий бій між двома українськими гравцями. Обидва гравці дуже добре грають, розуміють цю гру, напевно, на всі 100. Найкраще, напевно, з усіх, ну, окрім, напевно, Тімстепа, тому що вони залишились вдвох, і там є Тімстеп, який буде скоро грати з Кербі. Це найсильніші на даний момент гравці, напевно, України, інших немає. Сьогодні буде протистояння другого раунду. В другому раунді будуть грати до 6 перемог. І побажаємо успіхів найсильнішому гравцю. Так, давайте швидесенько подивимось, хто буде брати першим карту. Так. Зараз покрутимо. Так, у нас є два гравці: The Game та UAden. Першим карту буду обирати The Game. Ну, я думаю, для нього це нормально. Ну що ж, повертаємось угору. Так. Провели невеличкий лаг-тест на початку цього матчу. Пінг 11-12. Нормальний. Дуже навіть хороший. І будемо чекати зараз на гравців. Призовий фонд тим часом вже збільшився до 25,5 тисяч доларів. Розпочиналося це десь з 21 тисячі, потім 22 і вже 25. Потрішечку приходять кошти для цього турніру. Це, напевно, найпрестижніший турнір в цій грі. Найсильніший. Тут зібрані гравці з усього світу, які будуть намагатись робити для вас шоу.
All the game. Так, до речі, там в чаті є для вас спеціально голосування, до кого ви вболіваєте. І на даний момент 75% вірить в успіх The Game. І 25% всього-навсього на Дена ставлять. Цікаво сьогодні, який буде результат матчу. Там, до речі, переможець цієї пари, скоріш за всього, зустрінеться з Тімстепом в наступному. Ну, не знаю. Хоча, якщо Тімстеп програє ще Хербі, це треба ще дочекатись і подивитись, який там буде результат. І сподіваюсь, там результат буде все ж таки на користь Тепа. Але проблема в тому, що зараз 3 українські гравця, можливо, 2 з них точно, скоріш за всього, пролетять. Там далі Тімстеп, з Тімстепом грати важко. Хоча там ще невідомо, можливо, проблеми будуть з Хербі. Хто його знає. Матч ще не відбувався. На трансляції стандартна затримка в 2 хвилини. Сильно. Чекайте, що я буду вчасно бачити ваші повідомлення, але буду намагатися, якщо треба, відповідати на них. Трішки з запізненням, але нормально все. Поки чекаємо на гравців. Що з звуком? Нормально все? Нічого вам не заважає? Що це за новий нік у Дена? Не знаю, що він означає. Я ж з ним не спілкувався. Можливо, в клан якийсь вступив. Можливо, сам зробив якийсь. Не знаю. Що таке ВНС? Як думаєте, що це таке? О, клан. Ну, до речі, як на мій погляд, Ден несподівано обіграв Фейсі з рахунком 5-2 в минулому раунді. І я щось думав, що там важче буде гра у нього, але, як ви бачили, легко він прийшовся. Так, якийсь клан. Кудись The Game з них. Чекаємо саме на нього. А в наступному раунді перегідний зустріти з Тімстепом? Так. Там матч Хербі Тімстеп він ще не відбувався. І переможець цієї пари виходить на переможця саме Тімстеп Хербі. Тому нас чекає ще один, скоріш за всього, матч з українськими гравцями. В наступному раунді. Ну що ж, чекаємо.
Граємо зараз не за гейма, лише він залишився. Hello, guys. I'm very happy to see you at the chat. Are we waiting for game? Are before stream we can before stream we do lag test. Ping 20 oh 20 11. Я так розумію, всі очікують перемогу сьогодні від The Game, чи є хтось в чаті, хто бажає подивитись, як буде перемагати Айден. Час. А як ти думаєш, що він тут робить? Стрімить, напевно? Так, The Game тут. No Withdraw карта. О. Давайте дивитись. Хто з генералів там випадає. І... Арт. Що робить? Давайте, поїхали. Then talks the game used. Але. Нас разгреб... Цікавий матчап. Цікаво. Так, ну що ж, побажаємо зараз успіхів обом гравцям. Зараз 72% голосує за перемогу Гейма. І 28 впевнені, що переможе все ж таки Йойдан. Цікава статистика. Більш все ж таки глядачів вважає, що Гейм буде краще. Ну що ж, давайте дивитись. На верхній точці стартує The Game під зеленим кольором за ванільного американського генерала UADEN або VNSDEN, як правильно. Як вам зручно, так. Ну, мені по старій пам'яті зручно UADEN. Будемо називати його просто DEN. Грає за токсинового генерала під фіолетовим кольором на нижній точці. Я думаю, тут карта, в принципі, зараз будуть в UADEN дуже серйозні підриви, мені здається. Карта більш, думаю, для глашника. Є комерційні непогані, які можна використовувати проти американського генерала. Дуже неприємні місця. Важко звідти вибивати глашника, якщо він туди пролізе.
І, як бачимо, лише військовий завод поки що у The Game. Айден має вже казарму, військовий завод. Ну, і підривники побігли, але це, скоріш за всього, так. Чисто для оборони. Хоча ні, як бачимо, збирає там підривників. Боїться, що проти нього будуть використовувати якісь дропи з бульдозерами, але нічого такого The Game зараз не готує. The Game просто дуже і дуже швидко пішов в і перший Хаммер. Хаммер порожній. Поки там немає нікого. Тим часом Юайден купляється за лівий фланг. Там теж дуже трішки неприємна позиція, але не така критична, як могла бути. І поїхала перша технічка. До речі, висаджує двох ракетників, вони дуже невдало зараз проявляють. Працівничок не проходить по правому фланзі, на правому фланзі. Технічку, скоріш за всього, знищать. І там були підривники. Якось зараз Юайден затупив. Хоча зайняв там бункер. Цікаво, хто там в бункері. Можливо, там і працівничок. Ще одна технічка є на лівому фланзі, навіть дві. А тут є можливість зараз трішки по чинукам попрацювати ракетниками. Буде висаджувати чи ні? Є висадка і по чинукам. Так, на правому фланзі будується тунель. Неприємна зараз новина для The Game. Цікаво, чи знає він про це. Так, чинук туди полетів. Це бачить прекрасно. Камери поїхали зустрічати технічки. Камери, в принципі, можуть впоратися, але там токсинові ракетники. І піхоту дуже швидко токсинами глушать. Зараз The Game залишається грати в один ресурсний центр. Тунель все ж таки на правому фланзі в цьому комірці готовий. І поїхала відразу ж звідти технічка. А там бульдозер можна забирати. Є підривники. І відразу ж фаєрбейзом. І втрачає бульдозер. The Game. І технічка далі йде. Знов туди. Тут вже невдало. Хотів підірвати електростанцію. Розуміє зараз The Game, звідки ноги ростуть. І поїхав саме туди, в той комірець, а тим часом зараз Юайден знов висаджує ракетників, знов туди на лівий ресурсний центр. Так, а тут є байки. Хоче захоплювати нафтову вежу, але зараз The Game треба не давати цього робити. Економіку не треба просто так віддавати. Токсиновий повстанець там засів по бункері. В принципі, зараз є всі можливості вибити цей тунель, але от що робити з лівою частиною невідомо. Тим часом, як бачимо, Юайден потрішечку розвивається, вже перейшов в гру з 3 ресурсними центрами, і The Game не бачить, як він може продовжити цю гру, окрім як піддати перший бал. Ну, зараз Юайден непогано так затис свого опонента і отримує свій перший бал. Можливо, зараз важко пішла гра у The Game. Можливо, він не налаштувався. Я так думаю, зараз Ден, напевно, від компа не відходив, готувався дуже сильно до цього матчу. І тепер друга гра в нас на черзі. Помінялись гравці генералами, місцями. Тепер буде намагатись The Game іграти той бал, який він віддав на початку гри Тену. Тену тепер
треба зіграти за ванільного американця за правилами турніру, а за гейму гла токсиновим. Ну що ж, Глашник в першій грі у виконанні Юайдена, просто Дена, показав, як треба затискати американця на його базі. Зможе зараз таку ж саму гру продемонструвати The Game. Можливо, буде грати якось трішечки інакше. Буде перший дроп. Дена. І полетів. До речі, зліва немає ніякого прикриття, тут лише один підривник бігає, але не факт, що він там встигне. І зараз Ден буде гальмувати видобуток ресурсів для The Game, а Василь не очікував такого маневру і втрачає своїх працівників. Мені поки що початок не подобається, як починає The Game, якщо чесно, поки що він повністю віддає гру у володіння Дена. Ну, зараз рятує The Game та ситуація, що в нього є додатковий ресурсний центр, і, в принципі, втрата працівників на ресурсному центрі зліва не така критична, як могла б бути. Поїхав у відповідь атакувати зараз The Game, і є всі можливості забирати ресурсний центр, і він його забирає. Ох, який танк тут висаджує Паладін. Та ресурсний центр. Ну, поки що Юайден непогано тисне, гальмуючи гру The Game на самому початку. І прилітає Чинук туди, на лівий фланг. І зараз буде забирати ще працівників. Я думаю, зараз цей Чинук повинен збивати. The Game чи ні? Так, ну тут просто зараз відволікає дуже сильно увагу. Якщо не дивитись на цей Паладін, він тут не робить біди, якщо чесно. Зупинити його важкувато. Чинук повертається на свою базу. І Паладін забирають. Щось крап можна підібрати, технічка саме це і робить. Ну, зараз Ден грає, можна так сказати, і в ноу-еко. Йому вибили один ресурсний центр, він його не відбудував назад, і це для нього проблема, можливо, у майбутньому. Скоріш за всього, The Game зараз буде намагатись заблокувати роботу цієї бази, але перед тим він буде, скоріш за всього, підрив робити. Так, є. Два підривника підривають електростанцію і поїхала далі. Технічка. До речі, там може вона заїхати чи не зможе. В чому питання? Камери у відповідь від Дена поїхали на правий фланг, а там захисту взагалі немає у The Game. Так. Підривники тут висадились. Дуже, ну, не сильно та й багато, я думав, тут більше їх, але там вони не порожні. Там є ракетники всередині. І Юайден визнає свою поразку, і тепер рахунок вже 1-1. Поки що рівно йдуть гравці. Не витягує Юайден в такому протистоянні. І тепер карту буде обирати саме Ден. Коли Джоакава карту обирає. Так, ну.
Ну, Йойден бачимо, що готувався. Готувався він до цієї гри. І поки що грає на рівних з The Game, але тут матч такий невдалий. Як на мій погляд. Нас разгромили. Building a Chinese empire. Ну що ж, поїхали. Давайте дивитись третю гру цього протистояння. Нагадую, гра буде йти до 6 перемог. Карта Коуджо Акава. Зліва у нас розпочинає під зеленим кольором The Game та американця лазерного. А проти нього грає Ваніла Китай Ден. До речі, Ден, як я за ним спостерігав, він дуже полюбляє грати через авіацію за китайців. Скоріш за всього, я думаю, він розпочне свою гру з Хелікса. Першим бачимо, будує казарму. Гейм поки що дефолтно. 2 ресурсних центра і військовий завод. А другу казарму додає Ден. На карті є нафта, її можна захоплювати. І я думаю, саме для цього і відбудував собі другу казарму, щоб була змога дуже швидко захопити собі нафту. Так, військовий завод. Немає аеродрому. Можливо, з часом з'явиться. Поки що не спрацював мій прогноз. Без аеродрому зараз розпочинає китаєць. Гейм також йде в захоплення нафти, поки що в нього захоплення не вивчене. Так, ну ракетники побігли займати будиночки, а тут вже в будиночку юніти від The Game. І перший Хаммер вже поїхав зустрічати ракетника. І зараз є можливість ще й бульдозер забрати, він ще не добудував. А Гатлінг трішки не встигає зараз The Game. Поїхали перші гатлінги в цій грі зустрічати цей Хаммер, але навіть не довелося його зустрічати, тому що стаціонарний гатлінг був швидшим. А ось і аеродром. Ну, в принципі, я думаю, що знаючи, як він грає, він дуже полюбляє Хелікси. Він просто їх обожнює. Для нього це must-have в кожній грі за китайського генерала, будь-якого. Без них він тупо не грає. І, до речі, непогано їм володіє, якщо так дивитись за його контролем. Хелікси він дуже рідко втрачає. Так. У The Game зараз є всі шанси пропустити гатлінг на свою базу. Але там добре, що будиночок є і не ризикнув туди далі їхати. Ну, кожен гравець зараз володіє своєю частиною карти. Поки що немає такого, щоб Ден перейшов на ліву частину карти, або The Game там контролював праву частину. Поки що ситуація дуже рівна. А ось і перший міг. В повітрі і дуже невдалий. Тут будівля йому заважала влучити по хамерам. І, до речі, це помилка зараз. Це помилка, яка може коштувати Дену зараз балів. Якщо чесно. Ще один міг в повітрі. Вже напалм вивчено. Другий міг збивають. Так, висаджуються ракетники і відразу ж на лазерлок ловлять гатлінг. І дуже непогана перспективна атака зараз виходить від The Game. Заїхав в тил. Вибиває один бульдозер. Так, ну там на базі десь ще один є. Ні, тут. Тут знизу є. Цікаво, чи побачив його зараз The Game, невідомо. Але пресинг від Василя дуже серйозний.
камери тут досі в грі. Є один міг. І, скоріш за всього, зараз буде намагатись 2 хамери одразу ж поцілити, а вони такі. Підбиті, другий бульдозер зараз забирають. І, в принципі, чи встиг він відбудувати собі центр пропаганди. Він тут по такій грі дуже сильно йому буде потрібен. Не встигає, як бачимо. І зараз без бульдозерів залишається. Ден. В цій грі. І хамери будуть. А, є ще один. Ох. А зараз є всі шанси ще і його втратити. А командного центру немає. Третій бульдозер втрачає зараз Ден. І вже розпочинаються проблеми. Тут знаходять додатковий ресурсний центр. Але треба ще зараз придумувати проти цих мігів. Я думаю, треба месників виводити. Хоча б декілька штук на карті їх розкидати. І намагатись їх якось ловити. Так, ну хамери тут страждають, якщо чесно. Ден готується до штурму, як бачимо. Але чи вдасться в нього це зробити? Тут вже чекають його ракетники з лазерлоками. Камери вже під'їхали на оборону своєї бази. І в повітрі знов міги є. Знов по хамерам відпрацьовуються, але падають. Дуже багато втрат серед авіації зараз у Дена. Дуже багато піхоти зараз іде своїм ходом. Але там все зустрічається хамерами. Хамерів багато, якщо чесно, так подивитись по грі. Їх прям реально дуже велика кількість. Знов міги в повітрі дуже вдало. Зараз ЗГМ їх вибиває один по одному. Не дає влучити прицільно по хамерам. Камери дуже грамотно розводяться. Ну, втрати є, звісно ж, але не такі, які б могли бути. ЗГМ теж дуже вдалий, дуже досвідчений гравець. Він розуміє цю гру дуже прекрасно. Так, ну поки що лише в обороні зараз сидить The Game, але в нього є 3-й ранг. Є можливість зараз зробити декілька снайперів, і ця піхота вже буде не такою загрозливою, якою може бути ось прямо зараз. Цікаво, чи взяв по підвищеннях тебе The Game саме тих юнітів, які йому зараз потрібні. Якщо хамери з гатлінгами дуже легко розбираються, то ось з піхотою дуже довго. Поки що не чутно пострілів від снайперів. Немає їх. Так, а ось і Хелікси. Ну, без Хеліксів, я ж кажу, Юайден не грає без Хеліксів. Можливо, вони навіть будуть і неефективними, але все одно треба їх зробити. Хоча б один в нього в грі повинен бути. Так, ну, тут, до речі, трішки невдало зіграв зараз The Game, отримав по хамерам. Обійшлось без великих втрат. Камерів стає все більше. Грає в 3 військових заводи зараз. Гейм. Є Бартон, є снайпери. І, в принципі, піхотою вже Юайден пограти не зможе. Немає там. Немає вже бульдозерів, і Юайден здається. Рахунок стає 2-1 на користь The Game. The Game дуже вдало зіграв, вибивши всі бульдозери на карті. Трохи звук гризма. Ну, зараз додам. Цікаво, чи зможе зараз The Game закріпити результат і дати наступну гру.
Поки що трішечки The Game виривається вперед, але це поки що. Треба зараз закріпити результат. Для нього, думаю, це дуже важливо. Ну, а Юайдену треба, звісно ж, здоганяти. Більше в нього нічого і не залишається. Так краще? Буде звук. І The Game тепер розпочинає ванільного китайця праворуч під зеленим кольором. Юайден грає під своїм улюбленим фіолетовим на лівій частині карти. Командний центр поки що The Game не продає. Можливо, і не продасть. Тому що є дуже великий ризик отримати дозерхант приблизно такий, як отримав Ден на початку минулої гри, яка, в принципі, призвела її до його поразки. Я думаю, навряд чи The Game цього хоче. Хоче. Так, і є аеродром. Ну, зараз будуть перших хвилин міги, скоріш за все, ловити хамери. Є також військовий завод. Чим відповідає тут Ден? Ден грає дуже стандартно. Побігли рейнджери на захоплення нафти. Затримка 2 хвилини, стандарт. Для такого турніру. Є вже перший хаммер від Дена. Так, ну я думаю, не сильно занадто гучно. Трішки тихше зроблю його. Хаммер висаджується, тут вже є гатлінги. Ну, непогано зараз проїхав. Гості до вантажівок. Трішки зараз економічні втрати є для The Game. Вони можуть перетворитись на більш чутливі, якщо зараз цей хаммер не зупинити. Він дуже сильно відволікає увагу. Ну, висаджується ракетник, ну тут він невдалий буде. Хаммер все ж таки зупинили. Мігів поки що непомітно в цій грі. А Юайден це більше і більше розходиться по карті. Нафту вже собі захопив. Грає поки що в 2 ресурсних центри. І є ще один військовий завод. Четвертий ресурсний центр переходить The Game. Ну це непогано, якщо чесно. Зараз він може просто тупо маслою задавити, але треба ще вибити цей хаммер. Втрачає свій бульдозер The Game, але ця втрата не критична. Командний центр на місці. Так. Один міг збивають. Посаджуються ракетники. Ну, в принципі, їх зараз зупинять, я думаю. Так, виїхала вантажівка і... Блін, а трішки промахнувся зараз. Не попадає цьому ракетнику. Я думаю, зараз час грає на руку американському генералу. В принципі, він зараз збирає сили, ресурси. Китайцю не треба так довго чекати. Треба зараз пресингувати. Як ми бачили, з появою 3-го рангу там в китайця починаються проблеми. Треба не доводити гру до такого стану. Так, ще один бульдозер втрачає The Game. Ну так, там командний центр є. Але бульдозери теж грошей коштують і втрачати їх не потрібно. Ці хаммери зараз втратив Ден на рівному місці. Міги просто шикарно відпрацювали. І зараз є всі можливості The Game перейти в контрвідповідь.
Правда, сил там щось небагато, я так розумію. Щось він не сильно там і по юніти пішов. Ще один військовий завод. Зараз піде спам. Зараз піде спам. Третій військовий завод вже будується. Ну, там ресурсів просто завались. Питається? Американець намагається не відставати. Там також багато військових заводів, але вони розкидані по карті. В принципі, де був бульдозер, там вони і будували. Тут трішки незручна ця гармата, вона може працювати лише туди, на центр. Там їм заважає ця китайська стіна. Не вистачає зараз і цемок, як на мій погляд, від The Game. І полетіли вже в повітрі Міги. Вибивають лише один хаммер. Кратами, звісно ж. І цемок дуже сильно критично зараз не вистачає. Де центр пропаганди? Камерів там багато. Зараз буде втрачати The Game свій ресурсник. Центра пропаганди немає. Камери зараз стають ще більш невтримними. З'являється стратегія знайти та ліквідувати. Міги знову в повітрі, ну там хамери розводяться, в принципі, нормально. Так, ну. Половину групи своєї втратив зараз Ден. Якось він несерйозно їх розвів. Хоча намагався. Казати, що він цього не намагався зробити, не можна. Але мені все одно не вистачає зараз. І цемок, розуміє, це The Game будує свій центр пропаганди. По такій грі вони прям реально потрібні. Вже є третій ранг у Дена. 3 військові заводи дають про себе знати. Дуже багато хамерів зараз на карті є. Мені здається так. Зараз буде важко The Game. Ну там, в принципі, в камерах немає нікого. Вони порожні. В принципі, гатлінгами їх можна здолати. Є вже месник, чого не було в попередній грі. Але там і мігів стільки не було. Ще декілька хамерів втрачає зараз Айден. Але мені здається, битву зараз The Game все ж таки програє. Дуже маленькі сили там в нього були. Таку кількість хамерів здолати важко. Є і ЦМ-ки, є гатлінги. Збивають дрон. Прям в моменті битви, думаю, це зараз не сильно там їм допомогло. Так. Ден залишається без своєї групи. Ця битва закінчилась в нічийний результат. Тут же немає звідки коробки збирати. І є вже третій ранг від The Game. Ой, зараз змінює стратегію. І летить гарматний постріл. Плюс підвищення. Ой, зараз пішла гра на повну. Залишається що один, що інший гравець без 2 нафтових веж. Дуже влучно спрацювали підвищення. І битва в нас продовжується зараз на центр. А тут, до речі, гарматні установки не повибивав. Ден, і йому тепер треба якось поверху йти. Гейма щось якось сил, мені здається, не вистачає. Є 2 аеродроми. Але хамери порожні. Там реально в хамерах немає нікого. Можливо, це буде його зараз проблемою, тому що в минулій грі The Game все ж таки туди хоча б декілька ракетників, але садив. Не у всі камери, але в декількох було. Так, і міни полетіли. Що це таке?
Ну да, це міни. І зараз продовжується битва. Тут дуже багато хамерів. Просто велика кількість. Є також месники. Особливо там мігами не попрацюєш. Треба якось розібратись з протиповітряною обороною Юайдена. І міги полетіли. Так, непогано зараз працюють, але дуже великі втрати серед авіації. Юайден просто на рівному місці втрачає ще більше юнітів. Ой, вже помилки пішли від Дена. Вже не розводить юніти. Боїться він Зегейма. І залишається лише 3 хамери. А далі гола база в нього. Зегейм просто зараз приїжджає на голу базу. І є всі можливості зараз її заблокувати. Так, міги там всі попадали, месники все позбивали. Ну і зараз намагається Ден лазерними танками якось зупинити це просування. Але не може. Але не може зараз. Гатлінги просто по всій його базі катаються. Це дуже серйозна проблема, яку, можливо, зараз не вдасться йому вирішити. Гатлінгів просто дуже велика кількість. Ну, зараз мігів не вистачає, але і ресурси з гейм. Ресурси закінчуються, якщо чесно. Летить бомбардування, до речі, летить по військовому заводу. Де? Скоріше за всього так, військовий завод. Ні, по вторинній економіці. Чи де? Тут багато куди можна бити. В принципі, тут вторинна економіка зараз постраждала. Напевно, це найважливіше, що там було. І зараз гатлінги просто впритул розстрілюють камери. Юайдена пішла паніка вже. Пішла паніка, він припустив декілька серйозних помилок, які зараз можуть вплинути на хід цієї гри. Згейм просто пропилисосив все, що в нього там було на базі. Трішки там коробок вже залишилось. Їх там для гри не вистачить, а у Юайдена економіка, в принципі, тримається лише на цих чинуках, які тут просто накопичились на одному ресурснику, і їх там більше 2 не потрібно. І по ним що зараз працюють гатлінги з ІЦМ-кою. Ну це по ресурсному центру. Встигає все ж таки вибити. І зараз ресурси заблоковані. У американця. Гатлінги працюють. Привіт всім. Всім привіт. Хто тільки що до нас доєднався. І полетів Хелікс, але... А там, до речі, немає особливо ніякого захисту. Ну, хамери, в принципі, є, але хамери для Хелікса без ракетників це ні про що. Зараз дуже легко їх вибивають, там лазерні танки також не перешкода. І Хелікс буде вибивати нафту, а там немає ніякого прикриття для цієї нафти. Взагалі продовжує збирати ресурси, йому все нормально, йому все вистачає. Ось один у Юайдена проблеми. Підвищення тут працюють тільки так. Вже все, що є, пропускає Юайден. Якусь атаку намагаються ще зробити, але мені здається, це все. Будівлі серйозно втрачає, електроенергії немає, в нього танки від'їхали, ну і поїхали гатлінги ці танки зупиняти. Так, Хеліксом. Я думаю, все, тут вже можна здаватись. Шансів мало. Здається, Ден. Рахунок стає
3-1, ну і The Game вже тепер виходить вперед. Не витягнув на своїй карті. Це ж карта була U8. Він, скоріш за всього, її готував під цей турнір, але вона для нього виявилась невдалою. Ну, тепер на черзі карту обирати The Game. А, до 6 перемог буде йти ця гра. До речі, там про раунд мірорів треба було подивитись. Вказано. Ну, добре, після цієї гри подивимось, що буде раунд мірорів. Ти там заграв і буде відбуватись. Black Hell. Та Black Hell. До речі, я її ще не бачив. В цьому турнірі. Нас разгромили. У нас знов там американець китаєць. Як сказав, щось дуже міні. Цікаве зауваження. Рахунок 3-1 поки що. П'яте протистояння в цій грі. Зліва у точку знизу грає Ден. Китай піхотний, фіолетовий колір. Зверху, в правому куточку, грає The Game та хто там? Американець Пазл. Карта велика. Знаю. Як зараз буде відбуватись гра. Ну, думаю, що важко буде. Гейма? Американцям взагалі важко грати піхотних китайців. Я думаю, цей матч не стане як якимось там виключенням з правил. Аеродром. Ну, в принципі, буде рапторами, напевно, я так думаю, буде зупиняти аванпости, які будуть намагатись до нього під'їхати. Буде розкривати їх. Так буде відбуватись майже на протязі всієї гри. Є один мініганер, йде через центр. Я думаю, його мають зупинити. Там бульдозер є, можна його просто роздавити. Знизу є коробочки на правому фланзі, і зараз U1 буде їх закривати бункером. Є вже казарма і перший Хелікс.
Як буде відповідати на цей Хелік? Це гейм? Дуже і дуже цікаво, поки що не зрозуміло. Там навіть ракетників немає, які б могли його трішки на лазерлок піймати. Є вже перша ціль у Хелікса, це бульдозер, і висаджується піхота. Відпрацьовують раптори, але дуже пізно. В принципі, The Game здається. Ну, я так, в принципі, і розумів, що гра буде важкою для американського генерала. Так воно і відбулося. Рахунок трішки підрівнює Ден, але все одно цього мало. Ну, тепер на черзі Дену страждати за лазерного генерала. Рахунок 3-2, в принципі, рівненько йдуть. Плюс-мінус. Зараз The Game, я думаю, має всі шанси знов зробити підрив. 2 бали від свого опонента. Ох, мені цікаво, як Ден зараз, якщо навіть The Game не зміг зупинити цей піхотний прорив Феліксом, то зможе зараз Ден якось цьому протистояти. Ну, важко грати проти піхотного генерала. Дуже важко. На будь-якій карті. Не знаю, що там за карта повинна бути. Але коли гравці рівні, то там піхотний в принципі, ну, в дуже великих відсотках перемагає такому. Тут також буде Хелікс. В принципі, я думаю, що нічого не вгадує зараз The Game, але я думаю, що Ден вже готовий зустрічати. Я думаю, Ден буде готовий зустрічати цю ворожу техніку. Він військовий завод ще не будував свій, там лише казарма. Я думаю, 1-2 ракетники треба все ж таки випускати, для того, щоб була щоб якась можливість десь на підльоті ловити цей гвинтокрил чи як. Так, ну збирає дуже велику кількість піхоти тут. Ой. Не може поцілити цього мініганера. Ну, зараз він дуже сильно відволікає свою увагу на нього. Ну, нарешті роздавив його і будує свій військовий завод. Але дуже пізно, Хелікс вже в повітрі. А там тепер теж немає ким зустрічати. Дуже-дуже пізно тут виходить цей ракетник. Так. І падає Хелікс, невдалий. Але один бульдозер все ж забрав. Я думаю, зараз Василь розгубився. Поляр відлітає.
Що з нас один з стрімерів відлетів через інтернет, я так думаю. Що там в нього? І ще один Хелікс є в повітрі, але там вже чекають його хамери. Є декілька ракетників, зараз буде важче. Це ж перший Хелікс, це вам не другий Хелікс. Другий вже зненацька. Хоча тут бульдозер спіймати можна цим Хеліксом. Ой, можна! Ой, можна! Вибили? Вибили. І зараз Ден залишається грати без бульдозерів, але є ключові побудови. Там військовий завод, 2 казарми та аеродром. В принципі, цього може і вистачити зараз. Американцю? Ой-ой-ой-ой-ой, як зараз цей хаммер проїхав, але там нікого немає. Він порожній. І зараз буде втрачати свою економіку. Там лише ТОУ вивчені. Ну, Загейм непогано зараз займає весь лівий фланг, але треба розібратися з цим хамером. Він дуже зараз набридливий. Ой, мінус бульдозер зараз для Загейма, але другий, я думаю, не очікував. Ой-ой-ой-ой-ой, зараз і другий бульдозер Загейм втратить. Хаммер просто під'їхав впритул і знайшов його. Ой-ой-ой-ой-ой. Проблеми зараз. Лише казарма і недобудований військовий завод. Тут тільки Хеліксами грати. Не знаю, що можна ще зробити. Зараз The Game потрапляє в халепу, якщо чесно. Лише піхота і Хелікси. І база тут нічим не захищена і ніким не захищена. Хелікс не встиг просто з'явитись, він вже атакований. О, я думаю, це 4-4. Перший Хелікс був у Загейма невдалий, пропустив Хаммер. Хаммер побачив, де бульдозер. Другий Хаммер просто перевіряв фланг. Знайшов ще один бульдозер. І це 4-4 рахунок. Ну це біда бідою. Ой. Ой, 3-3, а 4-4. Гра зрівнюється. Що за карта така? Це він її знайшов. А. Карта. Чудесенько передамо карту The Game.
Так, ну що, карту я передав з гейму. Після неї, щоб не було розсинхронів, бажано перезапустити гру. Ну, результат, якщо чесно, на мій погляд, неочікуваний. Граю на рівних. Зараз Айден з геймом. Реально, рахунок 3-3, я думаю, це серйозно. Готувався дуже сильно до цього турніру. І в нас лазер проти кого там? Проти китайця. Ой, лазер. Фокс. Цікаво, що це за карта, я її бачу. Отже, розпочинається в нас 7-ма гра, рахунок 3-3. The Game в нас на лівій частині, зелений колір, гладоксиновий генерал. Ядерний генерал в нас Ден на правій частині карти під фіолетовим кольором. Що за фігня? У китайця є прихована атака. Відразу вежзо. Ну, це, скоріш за всього, візуально так. Фіолетовий колір. Насправді там. Я не знаю, чи не працюють ці тонелі. Зараз вони можуть грати на користь, на руку оглашника. Цікава карта. Я думаю, що The Game зараз буде робити ставку на підриви. Тому що, ну, швидкий ядерний генерал, який зараз буде пресингувати своїми майстрами бою. Буде дуже неприємно. Можливо, навіть по працівничкам буде проходитись. Вправляє свій бульдозер в центрі, а там далекова. Є вже тунель гейма. В принципі, не проблема. І бункер, до речі, прикриває нафту, буде захоплювати. І перші майстри бою вже поїхали. Ну, це швидкі юніти. Тут працівничок. Ой. Ну, до речі, вдало зараз забігає. Є тунель тут знизу. Ракетники зустрічають цей грізний танк. Відразу ж відміняється скраб, щоб не робити тому опоненту супертехнічку. Так, і невже зараз Ден пропустить такий тунель? Ну це ж серйозний тунель. Він має вихід прямісінько на базу. Поїхав майстер бою. До речі, гальмує щось Ден. Не зупиняє. Не зупиняє. Так, і працівничок не добудує. Трішки йому часу не вистачило. І 99% зараз тунель недобудований залишився. Центр пропаганди і командний центр відразу ж. Так, ну глашник розійшовся. В принципі, нормально. Нафту собі захопив. Зверху тут нафту також захопив. Ден вже є аеродром, прикрив його стаціонарним гатлінгом. Приблизно так само він грав на карті Коджо Агава. Так, ну цікавий тунель. Не знаю, чи він працює, чи не працює. Можливо, навіть і працює. По ньому атака проходила. Є вже Хелікс. Ну, без Хеліксів Йоїден не грає. Це я ж знаю вже давно. Так, тунелі працюють. Ух ти.
Цікаво. Цікаво. Я думав, вони на робочі. Ну добре. Ну тут, в принципі, ситуація з цими тунелями однакова. Там тунель є і тут є тунель. Майстер бою зараз зверху-то проходить. Там працівнички, ну є там тунель, але не знаю, чи є хтось в цьому тунелі. Немає нікого. Є танк Скорпіон, але він без ракет. Працівнички все одно постраждали. Ще один майстер бою. Тепер вже знизу. Через місток проїхався. Ну і зараз ще й підриває. Ну тут також зараз втрачає своїх працівників. Тут непоганий тунель зараз від Гейма. І вежі лише один ракетник. Замало. Зупинили дову тунелю. Ще Хелікси є. Зараз я думаю, що Хелікси це загроза серйозна. Ще один майстер бою. Якось The Game пропускає їх. Зараз знов заходить. Ну треба вже було відбудувати тунелі. Ну... Проходить. Знов працівники страждають. Вже є бойовий автобус. Все це проходить. Не закрив тут вільний простір є у Дена, і там вже вкотре проходять ці атаки. Ох, який бойовий автобус зараз. Дуже вдало тут заїхав і зараз вибиває нафту для Дена. Так, ну, в принципі, The Game має всі шанси зараз піти вперед. Оверлорди, ну, навряд чи з позиції зможе The Game втримати собі, а ось Джармен Келл повибиває трішечки зараз і оверлорди. Бойовий автобус продовжує тут кататись і нормально так заїхав, до речі. Зараз ще аеродром буде знищено. Ще один тунель є, теж непоганий. Може його... Так. Бойовий автобус повертається з трофейним аеродромом для себе, ну новий буду відбудовувати. Йойден, Хелікси полетіли, але куди вони летять, вони самі того не знають. Треба зараз обережно ними грати. The Game повний порядок поки що на базі, декілька разів втратив працівників, але це були не серйозні втрати. Так, ви виїхали все ж таки бойові автобуси і зараз Хелікси падають. Один бойовий автобус, ні, навіть, ні, перевернувся все ж таки. Купили трішечки ракетники. Так, ну тут дуже незручно виходити з цього тунелю, якщо чесно. Він дуже вузенький прохід і оверлорди зараз вибивають його. Але далі там все закрито. Там далі вже немає куди пролізти. Тут також не пролізеш піхотою. Токсиновий тут просто все заливає. Так, а знизу тут атака триває. І знову бойові автобуси. Останній Хелікс зараз вибивають. Так. Ні, не вибили. Трішки йому залишилось. Є трофейний оверлорд зараз у токсинового генерала. І пішла тут битва просто за ці позиції. І Юейден здається. 4-й бал зараз уху іде до The Game. Ну, є можливість зараз відіграти цей бал, якщо чесно. Там, як бачимо, тунелі працюють. Для обох гравців, я думав, що вони взагалі не робочі і такі декоративні. Але я помилився.
Ну, тепер на черзі. Раунд реверс. Це в нас 8-та гра цього протистояння. Багато прям матчів вже подивились, і вони плюс-мінус рівні. І тепер в раунді реверсному Айден буде грати за токсинового генерала зліва. Справа буде грати за ядерного в нас The Game. Як ми бачили, ці тунелі для ядерного генерала працюють. Він може переходити з одного місця в інше місце. Ну, блін. Для китайця, я думаю, це непогано, так думали. Якщо Глашнику, в принципі, і своїх тунелів вистачає, то тут навіть дуже зручно для китайців. Хоча, можливо, я ось сюди десь бахнув би один тунель. Хе-хе. Китаєць був би задоволений, я думаю. Але нема такого. Алло. Ну що ж, дефолтна гра. В минулій грі The Game також займав ці позиції, непогано так для себе їх контролював. В центрі теж буде важко. Хатиночок багато. Піхотою. Ну, майже те саме зараз показує Ден. Якщо чесно, майже те саме. А і The Game, в принципі, нічого не вигадує, хоча в нього, мені здається, на мій погляд, трішки швидше. Перший танк поїхав в свою атаку. Там ще є прогалини в обороні токсинового генерала, якими можна, в принципі, користатися. Так, технічка. Полює за бульдозером, Ден. Мінус один бульдозер. І технічка поїхала далі, а зустрічати немає кому. А де ще бульдозер є? Бульдозер зверху. Тут не встиг. Хоплення відбулось. Трішечки працівнички постраждали, але не всі. Думаю, зараз The Game тут більш сконцентрований. Треба спіймати цю технічку, тому що вона дуже неприємна. Ну, можна бульдозер сховати в тунель. Дуже хороша думка зараз. Ці тунелі. І зараз ховається під дозерхантом. The Game. Танк дракон не дасть просто так зачепитись за територію. Ну, втрата одного бульдозеру неприємно, звісно ж. Але могло б бути і гірше. Зараз будується центр пропаганди. Ну, а тим часом, в принципі, потрішку Ден захоплює собі центр. В центрі тут ресурсів небагато, але є хатинки. Тут все це треба буде випалювати драконом. Це буде дуже неприємно, в принципі, тому що Ден буде заважати це роботи. 3 ресурсних центри. І нафти. Тут поки що немає нічого. Агресивних атак від The Game не відбувається. Він поки що грає просто територіально. Ох-охой. Тут знов. Так, до речі, непогано заїхав майстер бою тут. Є можливість зараз на ресурсний центр заїхати. І не встигає за ним Скорпіон. Підривається майстер бою, ну і забрав з собою 2
працівничків. Небагато, навіть 3. І відмінив там будівлю. Ой-ой-ой-ой, який танк дракон зараз спалює нафту, але трішки його не вистачає. Нафта все ж таки залишається в грі. Хотів зараз гейм поїхати вперед в атаку, але там дуже сильно все забудовано. Важко буде це зробити, але я думаю, тут легше буде. Зверху. Тим більше для китайця є такий чудовий тут тунель. Також є хелікси. Так, чи будуть тут ще й ЦМ-ки? Буде. Командний центр собі будовує. Тут атака. Атака зараз може вийти у Дена дуже неочікуваною. Я думаю, Загем її побачив, але нічого проти неї не буде робити. Замість того він іде свою атаку знизу. І, до речі, є всі шанси відбитись, тому що у Дена це, напевно, лише ці юніти є зараз в грі. Поки він це все роздуплиться, тут вже знизу все буде втрачено. Вибуває всі тунелі зараз, і далі на черзі лише нафта. Але є контратака від Дена. Там хелікси лише. Треба вибити лише бойовий автобус і квад. Боїться. Боїться. Хелікси рятує зараз. Повільно їде підкріплення сюди до хеліксів. Дуже повільно. Під атакою ще й військовий завод. Тут цю групу не повертає назад. Перевертається бойовий автобус, залітає туди. Хелікс. Та контратака закінчується. Особливо нічим таким серйозним і не відмітився. Ну так, декілька споруд все ж таки постраждали, але зараз неприємний контрудар буде наносити вже The Game. Там, до речі, я не знаю, чи є хтось в тунелях, чи немає. Щось дуже так несерйозно зараз виглядає Ден. Ну, тунелі, да, є, але де ж юніти? Немає ніякого захисту юнітами. Техніки взагалі, а тут проти тебе ядерний. Є 2 бойових автобуси. Зараз перевертається вже перший. Ну, важкувато буде стримати. Там ще... Ох, який зараз фейерверк тут відбувається. Але. Зараз без нафти залишається Ден. В центрі також є дуже неприємна група. Є хелікси. До речі, хелікси будуть залітати в слабкі місця. Бойовий автобус трішки пригальмували. І полетіли хелікси допомагати. Твої наземні групи є. І втрачає зараз тунель в центрі. Полетіли підвищення по ресурсам, по палацу. Ну, бойових автобусів деякий час не буде поки. Ден не відновить свій палац. Зараз серйозно прилетіло по його базі. Тут багато тунелів. Прорвати це все буде важкувати. Але тут зараз не вистачає і цемок. Чесно? Так, Хелікси досі в грі. Грамотно ними грає. Без втрат. І центр. Центр повністю втрачає. Я одну нафтову вежу буду втрачати. І Хелікси, ну не треба зараз так сильно підводити їх туди вперед. Зараз. І досі в грі. Вони досі в грі. Один квад не може позбивати їх. Часом тут вже ресурси закінчуються.
Слабенько виглядає UA-10. Не вистачає йому сил це все відбивати. Там ще лише 2 бойових автобуси і 2 скорпіони. Дуже швидко розбираються з цими бойовими автобусами. Не без втрат, звісно ж, для Зегейма, але там ще Хелікси зараз будуть допрацьовувати з повітря. І є можливість залітати. Але наземну техніку краще. Не так впевнено в цій грі виглядає зараз UA-10. Так. Але біда в тому, що в Зегейма також кошти закінчуються. Це останній ресурсник, який тут він може займати. А далі лише або вторинна економіка, або не знаю. Лашник може сидіти в обороні дуже довго. Навіть з невеличкою групою. Віджав. Ворожий. Ресурсний центр. Зараз його займає. Там стінгери. Небезпечно туди заїжджати. Працівники, ну вони не зможуть. Робота? Ну, в Зегейма не вистачає сил зараз, якщо чесно, йти в реальний штурм. Ну, не вистачає сил і ресурсів. Ресурси треба позбирати. Тим часом Глашник, в принципі, живий, відбудовує собі вторинну економіку. Так, полетіло бомбардування, ну це по нафті. Ой, там ще й бойовий автобус перевернули. Але нафта залишається в грі. Треба ще чимось бити. Я думаю, треба було спробувати, можливо, залетіти хеліксами. З цих позицій. Добити. Ну так, полетів The Game. Буде спробувати нам вибивати цю нафту, добити її остаточно. І не вдається зробити. Новий бойовий автобус. Намагається так, акуратно грати хеліксами. Дуже акуратно, щоб вони там в нього не падали. У Дена вони красиво тут. В минулій грі були втрачені. Тут поки що The Game дуже і дуже обережно. Знищує всі. Будівлі нейтральні. Ще одна є. Так, а там Джерман Келл є. Треба приховати свій бульдозер. А що це таке поїхало? Ресурси? Хелікси облетіли всю карту. Це повстанці. Нові. Ну, поки що, ну, не знаю, що може зараз виграти The Game, щоб прорвати цю кругову оборону, яку зараз займає Ден. Але Ден реально сидить в глухій обороні. Для нього це, ну, питання виживання, якщо чесно. Там багато квадів, один бойовий автобус вже втратив, і хелікси полетіли допомагати. Зараз на наземній групі, але там квадів треба остерігатись. Один хелікс падає, другий хелікс падає, але наземна група досі в грі. Квади навряд чи зупинять таку кількість оверлордів. Тут займається диверсійною роботою за UA-10. І Ден здається, він в повному оточенні не витримує цього пресингу. Нас разгромили. 5-й бал у нас іде на користь The Game. І, до речі, це, можливо, остання гра буде для The Game, якщо він зараз її переможе. Можливо, і ні. Ну, Дену треба 2 бали зрівнювати.
Якщо чесно, робити, я думаю, буде важко. Я думаю, це зробити буде дуже. Ну що ж, чекаємо карту зараз від The Game, що... Можливо, він там щось готував. Момент істини. Зараз The Game обирає карту. І, можливо, це буде його остання гра. Можливо, і ні. Ух! Як зараз Дену неприємно за лазера буде грати. Хоча... Це можливо. Минулу гру за піхотного генерала The Game провалив. Це реальність. Головне, щоб він зараз ще один раз провалився. Що ж, Ден змінив колір і тепер грає під помаранчевим. За лазерного генерала зверху. Під зеленим, як і був. The Game грає за піхотного китайського. Мені здається, ця карта менше, ніж БКЛ. В цьому буде фішка. Ближче до бази суперника. Але Василь в одному кроці зараз від свого прохіду до наступного раунду. Якщо він зараз забирає цю гру, це буде 6-3 і він по 1/8. Якщо ні, це буде 5-4. І наступна карта це буде реверс. Йому треба буде зіграти лазерним проти піхотної. Там є всі шанси у Дена зрівняти рахунок і зробити 5-5. У випадку рахунку 5-5 повинен бути зіграний. Зараз я вам скажу. Так. China Mirror на карті Tiny Tactics. Якщо рахунок буде 5-5. Така ось фігня малята, як чесно. Я думаю, зараз The Game треба перемагати. Він зобов'язаний просто це робити. Інакше в нього можуть бути проблеми. Тому що ще невідомо, чим обернеться для нього той китайський Mirror. Є вже перший Хаммер. І Дена дуже, до речі, швидкий. Але Хаммер тут взагалі ніяк не контролюється. І його втратили. Ще один є Хаммер. Просто по всій карті розбігається піхота, але поки що активних дій від The Game не було. Аванпости в нього є. Вони заряджені. Одинички тут займає. The Game не віддає їх опоненту. Ще один Хаммер. Так, аванпост на правий фланг, а там є вже Firebase. Але, я думаю, Firebase можна вибивати. Він не загрозливий такий сильно. Що у нас тут взагалі є у Дена? У Дена грає
доволі дефолтно. Лише хамери. Якщо в минулій грі вони там раптори робили, то тут рапторів, як бачимо, немає. Хоча я думаю, що, можливо, вони були б і потрібні. 3 ресурсних центра грає зараз The Game. Дуже сильно економічно. Камери тут від Дена є в грі. Висаджуються ракетники з аванпостів. Ракетників реально багато. Ракетників, ну, реально багато. Ну, не вистачає зараз мініганерів. Є вивчені флешки. Медичка тут не працювала. Хотів відбиватись медичкою, не вдало. Так, тут зараз ще з'являються рейнджери. Ну, реально, мені здається, не вистачає зараз. Ось проти цих хамерів, тому що, ну, аванпост. Хамери, в принципі, з аванпостом можуть розібратись. Це для них реально не проблема. Треба зараз підтягувати авіацію, а аеродром вже відбудовано. Чи буде вивчений напалм? Можливо, вже його. Гейм. Неприємна втрата. Можна зайняти цей бункер. Я думаю, ну, хоча тут флешки є, в принципі, не сильно там і не займ. Не сядеш. Куди? Командний центр. Так, а що там? А, 2 бульдозери все є. Я думав, що він втратив один з них. Ні, там все нормально. Ну, поки що The Game не йшов прям в такий сильний штурм. Да, електростанцію там забрав, але. Міги вже в повітрі. Камери також будуть прикриті від повітря. Там вже є один месник. Дуже обережно обидва грають. Розумію, що це вирішальна гра. Не встигає тут засадити бункер піхотою. Ну, будуть міги. Я тут, мені здається, буде зараз побоюватись втрат The Game. Тому що міги йому реально потрібні. Дуже обережно. Просувається вперед Ден. Камери свої віддавати він не бажає. Так, і є. Непогано так просувається по правому флангу. І прилітають все ж таки міги, але міги просто всі падають. Втрати невеликі серед хамерів, якщо чесно. Ще один месник додається в цю групу. Висаджується піхота. Там багато мініганерів. А ось тут непоганий мініганер забігає по лівому флангу, його там ніхто не зупиняє. Взагалі. Але активна фаза протистояння зараз відбувається на центрі. Айден, не знаю, помітив він цього мініганера чи не помітив. Ой. Сам побіг просто на бульдозер, на рівному місці його втрачає The Game. Але я думаю, The Game зараз було не до того хлопчика, якого він нещодавно втратив.
Так, а тут вже 4 месника. Ух. Як зараз боїться Айден? Просто боїться. Так, міге. Але там просто так не пролізеш до цих хамерів. Так, є і ЦМки. Морозять цих месників, але... Ой, щось він навіть по своїм вдарив. Якось дуже незрозуміло зараз від цього гейма. Ой-ой-ой-ой, які втрати серед авіації зеленого гравця. Просто, ну, шалені, я не знаю. Навіщо так багато втрачати? І Ден не дає дихати за геймом. Просто взагалі. Месників знову 4. І просування трішечки по трішечку вперед є. Є третій ранг. Є третій ранг. Важко зараз ДГМу втримати таку велику навалу з хамарами та месниками. Ракети його не спрацьовують, міги його неефективні. І ЦМки, ну, можливо, треба багато і ЦМок. Там ще не так все... Не так все легко. Є стратегія. Ще гірше. Чорна Лотос. Ну, можливо, вона як подлюка зараз пролізе в тил до Дена і там наробить йому кіпішу. Вимикає одного месника, ну. Це ні про що. Так. Ще один месник вимкнутий. І в повітрі. Є ще? Є снайпери, ну це взагалі зараз буде біда бідою. Дуже серйозно. Для Зегейма. Там вже і піхотою не пограєш особливо. Пристрелили Чорну Лотос. Піхота вже неефективна. Ой-ой-ой-ой-ой. Як же зараз ефективно грає Ден за піхотного генерала? І бульдозер зараз знищують. Ну, працює ця тактика. Ця тактика працює. Міги неефективні. Піхота неефективна. Ці переваги цього китайського генерала просто на одному місці згорають як в тому напалмі. Просто нічого не вдається зробити. Скриваються аванпости і, в принципі, там вже підпрацьовують. Здається, за гейм це 5-4 рахунок, і зараз буде мега важливий бій. Нас разгромили. Мега важливий бій. Якщо його за гейм не виграє, то нас чекає китайський мірор на карті. Там, до речі, Юейден. Ну, показував він в Грізфейсі ще. Ух, яка важка гра зараз для The Game. Це неочікувано, чесно. Рахунок 5-4. Щось в мене все залагало, що я чат не бачу свій. Ну, я перезавантажу чат.
Донателло я вимкнув. Що? %71% вважає, що все ж таки переможе The Game. 29% вважає, що виграє Ден. Ви що, на Донателло накидали? Блін. Їхали. Зараз я тоді озвучу. Там не Донателло в мене. Ех. Не та ссылка. Не те посилання. Так, ну що ж, тепер гра у відповідь у нас. Ден буде грати за піхотного китайського генерала знизу. Гейм буде грати за лазерного зверху. Ну це реально проблема. Реально проблема, блін, ви не туди не кидали, йоп. Добре. Все одно дякую за донати. Зараз я подивлюсь там донат. Дякую за топовий контент. Привіт з Ізмаїлу. І вам дякую, хлопці, за 35 гривень. Дякую, General. Так, Роман Дакар, 500 гривень. Я за красиву гру, але за молодого чуть-чуть більше. Дякую. На чобіток 200 гривень від Raven Seed. Дякую тобі теж за підтримку. Я просто не оновив ссылку, там Донателло, я вже хочу відмовитись від нього. Це не робоча платформа, просто фігня фігньою, якщо чесно. Так, а де воно тут? Де вона тут? А, ні. А, о. А, там посилання скрізь. Ну да, Донателло, блін. Так, ну що ж, поїхали, давайте дивитись наступну гру. Так. Ну да, дуже серйозна битва, якщо так подивитись. Дякую за підтримку. Ви просто, ну, я не те посилання залишив під стрімом, тому не прийшли вони. Вони кошти надійшли, але не було сповіщення. Дякую. Зараз змінив посилання, тепер все працює. Так, ну тут Хаммер поїхали, нахабно будуть атакувати. Ну, до речі, цікаво, що зараз буде грати The Game за тією ж самою тактикою, як і грав Ден. Вона дуже робоча, як виявилося, якщо чесно. Ось хто грає з нами в генерали, можете брати на озброєння, як зараз зіграв UA-Den. Ну, реально, це працює, як ми бачили. Так, ну тут камери, в принципі, поки що робочий варіант. Зараз буде знищено. Посаджується піхота з хамерів. А оце неприємно зараз. А оце дуже зараз неприємно від UA-Den. Просто вимкнув ресурсний центр на правому фланзі і заїхав під ресурсні центри зліва. Це дуже загрозливо. Чинуків. Плюс ще й тут бульдозер. Так, а це що, останній бульдозер чи як? Ой,
А тут ще й останній бульдозер. Більше нема? А більше бульдозерів і немає. Треба зараз його дуже сильно берегти. Фелікс. Ну, блін, ну тут треба зараз за гейму. Я думаю, брати на озброєння тактику Дена. Вона дуже ефективна проти авіації. Дуже ефективна проти аванпостів з ракетниками. Проти Хелікса буде 100% працювати. І зараз The Game не встигає вже. Юейден на правий фланг відправляє свій Хелікс, і чинуки просто не виживуть після такого. Падають. Лазерлок відразу ж, але встигає висаджувати. Встигає Ден висаджувати. Тут дуже багато піхоти. Камерами важко таке зупиняти. Намагається щось зробити. Втрачає один хаммер. Ну, поки там розбирався. Ден, в принципі, живий. Має себе відносно нормально. Ну, не знаю я, яка там ефективність. Дякую за підтримку. Дякую реально за підтримку. Дуже приємно. У мене щось і чат злетів, і не те посилання. Ну я трішки в цьому плані не підготувався. Але дякую за підтримку. Просто не за тим посиланням ви відправляли. Воно теж працює, але там мені не подобається їх відношення до стрімерів в платформі Donatello. Тому я хочу від них відмовитись. Щось мені здається, що The Game зараз не витягне цю гру. Щось в нього дуже важко все йде. Ну прям реально важко. Так, він, звісно ж, тримає оборону, але щось якось слабенько виглядає. Зараз Юейден захопив собі нафту, вже міги є в повітрі, камери вибивають. Ну, я думаю, треба зараз міняти. Кардинально треба зараз міняти The Game стиль гри. Не працює така схема, як ми бачимо. Але якось і дерев'яно грає The Game. Нічого не змінює. Просто абсолютно нічого. Дуже довго буду вибиватись. Тут трішечки швидше, але теж довго. Міги в повітрі кружляють, чекають на свої цілі, а цілі в них хамери. Хамерів мало. Так. Пішла перебудова у The Game, є перший месник, але його може зараз не вистачити. Треба ще додавати месників. Ще одну електростанцію собі будує. А міги тим часом вже в повітрі і один лише там месник був і саме на нього полював. Саме на нього полював Ден, хоч і втратив свій міг, але він виявився більш ефективним. Провалюється правий фланг оборони The Game. Це дуже серйозні проблеми за собою може потягнути. Дякую, хлопці, за підтримку, за соточку. Так. І... ну все. Ну все, я думаю, важко буде зараз. Дуже важко. Гейму по такій грі всюди ворожі юніти.
Вибивають бульдозер. Ресурси є, в принципі, на новий бульдозер, але тут тепер проблема, чи бульдозер заказувати, чи юніти. Обирає юніти. Тут ще є аванпости, які заїхали дуже глибоко. Важко з ними розібратись, втрачає свою електростанцію. Камери поїхали, там вже і ЦМ-ка є. Тут своїм ходом вже і... Першим все ж таки виявляється Ден, в нього є 3-й ранг, полетіло бомбардування і вибиває йому військовий завод. Як же погано The Game виглядає за американців проти піхотного. В минулій грі на Black Hell він також не сильно йому вдавалося грати. Зараз ситуація повторюється, знов не встигає за швидким Деном. Реально Ден швидкий. Що. Тут я навіть нічого і брехати не буду. Він швидше грає. Він швидше приймає рішення. Хоча я думаю, що вони однолітки з Деном. Навіть, можливо, Ден старший, ніж The Game. Тому що, The Game він просто раніше розпочав грати на високому рівні. А так, в принципі, вони плюс-мінус одного віку. Василю десь навіть 16, якщо я не помиляюсь. А Дену 18, можливо, навіть вже й 19. Він навіть трішечки старший. Але він все одно виявляється швидшим, ніж Василь. Зараз же підвищення на повну літають, але є 3-й ранг, але немає казарми. Зараз, казарма дуже важлива тут. Казарми можна... Ой... Ще й міни їх скинули під військовий завод. Казарма ось лише зараз. Але тут вже пішла атака від Дена, і треба зупиняти. Зупиняти її важко. Ой, я тут просто все в мінах. Треба зараз розмінувати, і, здається, The Game. Це рахунок 5-5. Китайський Mirror нас очікує з вами на карті Tiny Tactics. Гра дуже важка. Дуже напружена зараз для обох гравців. І UADN робить неможливо. Він майже з безвихідної ситуації забирає відразу 2 гри, і рахунок стає 5-5. І це Mirror. Вирішальна гра. Далі все. Далі все або один, або Ден, або The Game в 1/8. Я не знаю, гра такого рівня гри ще не було. Турнірі? Гра дуже добра йде. Карта в нас буде Tiny Tactics. Ми бачили танкові мірори на цій карті. Вони теж дуже напружені. Я думаю, тут цікаво буде дивитись за цим стоянням. Обидва гравці просто одного рівня. Я не знаю, чесно. Я думав, що UADN погірше буде, ніж The Game. Але, як бачимо, UADN дуже сильно готувався до цього турніру. Просто реально дуже сильно. Дані йому 16. Просто хлопчик такий великий. Дуже дорослим виглядає. Ну що ж, карта Tiny Tactics. The Game в нас праворуч під зеленим кольором. І ліворуч у нас UADN за такого ж китайця, але помаранчевого. Гра просто бомба. Імба. Потужно. Грають обидва. Дуже серйозно. Так, ну що ж,
Цікавий бульдозер. Зверху їде. Там такого бульдозеру немає. До речі, він проти Фейсі показував схожу тактику. Зараз The Game, ну, напевно, припускається такої ж самої помилки, як Фейсі. Віддаючи цей фланг зверху на відкуп своєму опоненту. Бульдозер The Game поїхав ще вище. Побачимо. Побачимо, як це тут буде зараз. Так, ну це просто епічна гра, мені подобається. Обидва гравці просто показують жагу до перемоги, ну, дуже серйозно. Перший Халікс є від The Game. В принципі, щоб ловити ці танки-дракони, Хелікс буде саме те, що потрібно. Але не туди зараз летить Хелікс, не туди. Він летить вниз, а треба летіти вверх. А там взагалі зверху нікого немає. Зараз буде страчати свій ресурсник. Але тут бульдозер знайшов. Ну це вже плюс трішки. Поїхав Гатлінг проти танків драконів. Ну це просто зараз провал на цьому фланзі від... На цьому фланзі провал від Цегейма. Втрата ресурсного центру 100%. Втрата військового заводу можливо. Хелікс поспішає назад рятувати ситуацію. Зараз в нього паніка. І військовий завод, ну да, я ж казав, можливо, але не втрачає зараз. Ще поїхали, але тепер це вже Гатлінги. Там же Хеліксом не зупиниш їх, просто так. Ну, зараз палює дві нафти і Юейден. Ну, в принципі, Юейдена, якщо він ризикнув зверху, то там знизу в нього взагалі ніякої оборони не було, але тут Хелікс є. Тут Хелікс є і Гатлінги, блін, вони не дадуть йому зараз просто так знищити нафту. Треба їх трішки ближче туди підвести. Знаходить ворожий військовий завод. Трішки завдав тут шкоди для The Game. Ще й бульдозер тут знаходить. Це другий, до речі, бульдозер. Ще є бульдозери? Є ще один бульдозер. Додатковий від Дена, третій. А тут Гатлінг є. Ой. Ну, до речі, бульдозери вибивають один одному прям на ура. Небезпечно тут. Феліксом літає Ден прямо перед самісіньким Гатлінгом. Побачимо. Ми зараз побачимо. Рахунок 5-5, далі немає куди грати. Тут вже вирішально. Серія пенальті, якщо так можна сказати. Командний центр. Не зараду там The Game. Це в нього останній бульдозер. Ну, до речі, треба його зараз берегти. Опа, і тут Гатлінги не може пролізти Феліксами. Просто так, Ден. Не може. А, є ще один. Обидва розпочинали з трьох бульдозерів. Обидва розпочинали. Мені здається, зараз більш симпатично виглядає The Game, якщо чесно. Тут, в принципі, ну, ресурсів більше The Game. Ресурсів більше, є можливість ще один ресурсник підбудувати. The Game не пропускає на свою територію просто так. Без бою просто так не пролізеш туди. Пінгану на Гатлінга немає. Не вивчали. Ой! А це, можливо, останній бульдозер зараз. Якщо втратить його, буде біда. До речі, тут можна залетіти Хеліксом. Там немає ніякої оборони. Заходить бульдозер. Так. Один Хелікс падає у Дена.
Падає саме той, який був з пропагандою. Тут також не пропускають. І, здається, Ден не витягує він гру проти The Game, і The Game нас виходить в 1/8, чи ні? Чи продовжує грати? Ой, ще й бульдозер втратив на останній секунді гри. І в нас разгромили. The Game в 1/8. Буде чекати на свого опонента або Хербі, або Тімстеп. Ну, гра була дуже напруженою. UAD не один раз рятував своє становище, хоча міг програвати ще раніше, але він бився до останнього. Ну, це серйозна була гра від нього. Я його просив на цей стрім грати на повну силу. Не треба там ні на кого дивитись, грає на повну силу. І він так і зіграв. Гру показав красиву, свою, дуже яскраву. Молодець, ну що я скажу? Грає він дуже сильно. Грає він дуже сильно. Трішки йому не вистачило пройти за гейма, хоча він сьогодні був просто красунчиком. Така ось у нас ситуація. 6-5 рахунок. Нам залишається лише його привітати з такою яскравою грою. Давайте подивимось. Напевно, я не буду спойлерити зараз результати інших матчів. Я планую їх також стрім взяти, хоча там вони і в записі. Але дуже цікавий та напружений бій сьогодні. Видали гравці. Навіть неочікувано. Дуже красиво. Я сподіваюся, вона і вам також сподобалась. Я думаю, на наступний стрім візьмемо якусь ще гру. Давайте подивимось, я вам спойлерити не буду, але покажу, які матчі вже зіграно. А ми і подивимось, що можна взяти під стрім. Так, в нас є вже зіграна бійка між Еджу та Стазом, але цю гру з етичних причин глядачі просили не брати на стрім. Що я хотів? Ну, добре, не хотіли, я не буду нікому там Стаза робити неприємний настрій. Є гра Fargo Big Size. Я спойлерити не буду, який там результат, але вона вже зіграна. Її 100% ми візьмемо під стрім. Є також гра Raging, це в нас Шей проти Реала, також гра зіграна. Її теж можемо взяти під стрім. Ну тут майже всі ігри, матчі, які ми можемо взяти на трансляцію. Тензор Бойка ми вчора планували, але сьогодні в нас домовились на 9 годину грати гравці, тому цей матч ми перенесли. Я думаю, він буде наступним. Я взагалі планую брати по 2 матчі за один стрім, тому, скоріш за всього, буде така ось історія. У нас вже є Шей Бойка в нас в 1/8. Тут ще є Фарго, Стас. Тобто цікаві матчі. Цікаві матчі. Що в нас по призовим? Призові, до речі, підросли. Вже 25600. Так, а де вони? Прайспул. Давайте дивитися. Призові 25600, 690 вже навіть. Вже ще більше. Так, а хто тут? Ну тут додалось ще багато нікнеймів. Я вам так скажу. Тому що ближче до фіналу призовий фонд все більше і більше. Там на цій сторінці 25600, тут вже 25690. Ну, в принципі, для гравців це дуже приємно. Ага, ось, я це і шукав. Ну, за перше місце майже $9000. Це серйозно. Це серйозно, це 38% від загального призового фонду. Майже 40. 17% це на друге місце. 4250. Третє місце $3000. Ну, це серйозно. Так, до речі,
це в нас 1,16, і тут вже є призовий фонд $115 підлетівшому, тому Ден зараз заробляє майже 5000 гривень на рівному місці. Правильно ж? Перше 17-32 місце взагалі $400 на всіх отримують. Це взагалі там копійки. Мало. А ось зараз хто відлітає в 1,16 і отримує реально 5000 гривень. Це для самотнього хлопця, я думаю, нормально за дві гри отримати. Ну, в 1/8 вже по $590 отримують ті, хто програють. Це вже теж можна місяць прожити. Так. Не сильно розганяючись, то можна і так. Ну, непогані тут призові, якщо так чесно. Жити можна на такі кошти. Давай ще подивимося. Та ні, завтра на роботу йти. Сьогодні вже більш нічого не подивимося. Завтра на наступній трансляції подивимось обов'язково матчі Тензорга.